Вітаю! Мене звати Тетяна Геращенко і я адвокат. Сьогодні ми проговоримо про найпоширеніші підстави для розірвання шлюбу. Отже, шлюб може бути розірвано. По-перше, за спільною заявою подружжя в органах ДРАЦ. Цей спосіб можливий лише за відсутності неповнолітніх дітей та за відсутності спору між подружжям щодо його розірвання, при якому обоє з подружжя готові підписати заяву в органах ДРАЦ. Друге, за заявою одного з подружжя в органах ДРАЦ можливо у випадках, якщо інший з подружжя визнаний безвісти відсутнім або визнаний судом недієздатним. І третє, шляхом подачі позову до суду та отримання відповідного рішення суду. Сьогодні говоримо саме про розірвання шлюбу в судовому порядку в позовному провадженні. У випадку, коли подружжя має неповнолітніх дітей, або один з подружжя заперечує проти розірвання шлюбу, або ж просто ігнорує бажання іншого розлучитися, то шлюб може бути розірваний лише в судовому порядку. У разі розірвання шлюбу судом, шлюб припиняється в день набрання чинності рішенням суду про розірвання шлюбу. Якщо шлюб розривається через суд, свідоцтво про розірвання шлюбу не видається. Саме рішення є документом, який посвідчує даний факт. Провадження в справі про розірвання шлюбу відкривається судом на підставі позовної заяви, поданої одним з подружжя у встановленому порядку. В даній позовній заяві має бути зазначено дату і місце реєстрації шлюбу, мотиви його розірвання та наявність від такого шлюбу неповнолітніх дітей. Окрім того, в такій позовній заяві має бути дотримано вимоги цивільно-процесуального законодавства. Інакше вашу заяву можуть залишити без руху для усунення недоліків такої заяви. Тому, якщо ви оформлюєте заяву без допомоги адвоката, то варто слідкувати, чи ваша заява не залишена судом без руху. Позовна заява про розірвання шлюбу не має бути схожою на твір. Це процесуальний документ, який має відповідати процесуальним вимогам. За поданням позовної заяви про розірвання шлюбу в порядку позовного провадження особа повинна сплатити судовий збір в розмірі, який на сьогоднішній день складає 1073 гривні 60 копійок. У справі про розірвання шлюбу суд може зупинити розгляд справи і призначити подружжю строк для примирення, який не може перевищувати 6 місяців. На даний же час таке трапляється вкрай рідко. Позов про розірвання шлюбу не може бути пред'явленим будь-ким з подружжя у випадках вагітності дружини або протягом одного року після народження дитини. Хоча і в цих випадках є певні винятки. До позову про розірвання шлюбу потрібно подати копію паспорта, кода, оригінал квитанції про сплату судового збору, оригінал свідоцтва про шлюб, копії свідоцтв про народження дітей за їх наявності та зазначити всі відомості про особу, з якою ви розлучаєтесь, адресу її реєстрації та фактичного проживання, засоби зв'язку тощо. Окрім того, разом з позовом ви можете подати заяву чи клопотання в самій позовній заяві про те, що розгляд справи відбувався без вашої участі особистої в суді. Також представляти ваші інтереси в цих справах може адвокат. Окрім того, якщо ви не можете бути присутнім в суді, але хочете цього, ви можете подати до суду за 5 днів до судового засідання клопотання про вашу участь в справі в режимі відеоконференції за допомогою власних електронних засобів через систему ВКЗ із зазначенням вашої електронної пошти. Для цього вам необхідно зареєструватися в системі, авторизуватися, та в момент судового засідання секретар вас доєднає до розгляду справи, навіть якщо ви знаходитеся за межами країни. Для того, щоб бути обізнаним в інших своїх процесуальних правах, дивіться телеканал «Віта» та рубрику «Твій адвокат». Дякую.